О. Тут чуть-чуть голову вим. Саме так у власній квартирі пересувається Василь Григорович. Дідусю через місяць виповниться 80 років. З них останні 10 він нічого не бачить. Дочка із зятем приїздять раз на тиждень. Все доводиться робити самому, ще й наосліп. Після того, як світ для нього померк, довелося наново вчитися жити. А що ж ти діш? Так і привик. Помаленьку, да я що ж. Ну, навучим там, чи куди, чи в туалет там, то. До умивальника там. На вулицю дідусь Василь практично не виходить. Говорить, постоїть у під'їзді, подихає повітрям і повертається у квартиру, де все знайоме. Хоча і тут інколи виникають труднощі. Багато хто звик думати, що інваліди позору безпомічні у сучасному житті. Наш наступний герой доводить протилежне. Олександр втратив зір після школи, закінчив медичне училище та вже 6 років працює масажистом. Потихоньку осваювався, сам допомагали близькі, і совместно ми робили перші шаги. Тяжело було самому ходити. Передвигаться там з транспортом, проблема там на нужний в автобус сісти. Олександр зізнається, без підтримки близьких було б дуже важко. Для того, щоб повністю адаптуватися у суспільстві, потрібен час. Лікарі ж зауважують, аби не втратити зір, необхідно постійно слідкувати за своїм здоров'ям. Адже основними причинами проблем із зором є несвоєчасне виявлення багатьох хвороб, таких як гіпертонія, цукровий діабет та інші. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 80% випадків при своєчасному їх виявленні зір можна зберегти. Во всех странах мира, в том числе и в нашей, организована система профилактических осмотров. Основные причины снижения зрения остаются дистрофические заболевания органа зрения, глаукома. Это я имею в виду те случаи необратимой слепоты, когда уже никакое лечение, операция не поможет. Самое главное вовремя выявить. 80% всієї інформації ми сприймаємо очима, тому необхідно слідкувати за своїм здоров'ям, аби не лишати себе задоволення, бачити життя яскравим і різнобарвним.